Зараз кожна людина хоче знати, що буде в майбутньому, і слухає цих тих екстрасенсів, чарівників, але ніхто не може знати, що буде наперед. Минуле, теперішнє і майбутнє знає тільки один Бог. І 2500 років назад Бог через царя Навуходоносора показав пророчий сон і сказав: я тобі покажу, що буде в останні дні, тобто в наші дні, тому що ми живемо в останні часи. Навуходоносор скликав всіх тих халдеїв, чарівників, екстрасенсів, щоб вони розтолкували йому цей сон і сказали: ти нам розкажи, що тобі приснилося, а ми тобі його розтолкуємо. Хотіли його надурити, відтягнути час, щоб він їх не вбив. Але Навуходоносор сказав: ні, це ви мені скажіть, що мені приснилося, і розтолкуйте. Але ніхто так і не міг його розтолкувати, тому що пророчого духа Бог дає тільки своїм пророкам. Коли пророк Даниїл помолився до Бога, тоді Бог відкрив пророку Даниїлу цей сон, і він його розтолкував царю. І він розказав про всі імперії, про всі царства, які вже давно попадали, які будували люди, тому що Бог сказав, що ні одна імперія, ні одне царство не вистоїть, тільки останнє тисячолітнє царство Ісуса Христа, до якого ми вже наближаємось.